Територія спорту пропонує своїм глядачам нову порцію вражень від рухової активності. На черзі 42-й випуск. Спринт. Наша спортсменка на Кубку світу зі сноубордингу. Вища ліга. Греко-римські борці краю прицілено чемпіонат України. Друге дихання. Волейбольним турніром Василів завершити новорічно-різдвяні свята. Жовта майка. Олександра Лазаренко. Просто фехтувати. Тренерський місток. Продовжуємо вчитися грати в шахи. Вивчаємо мітельшпіль. Високі результати на етапі Кубка світу зі сноубордингу продемонструвала ужгородка Анна-Марі Данча. Так у Швейцарії лідерка збірної України зайняла 5-те місце у фіналі паралельно гігантського слалому. У цій же дисципліні в Австрії у кваліфікації показала такий же результат, а у фіналі стала 10-ю. Уже в четверте з 4-х у топ-10 на Кубку світу поділилася враженнями закарпатка в мережі. Класична, а отже греко-римська. В Ужгороді майже 50 учасників із цього виду боротьби зібралися на чемпіонат Закарпаття. Сьогодні проводимо чемпіонат області, щоб виявити на 5-7 лютого кращих у збірну області, як уже Іван Іванович повідомляв, виступити на чемпіонаті України в Рівненській області. Ну, надіємося, що виступимо достойно. Є вже і в цьому возрасті хороші дітки в нас. Такі спортсмени віком до 15 років прибули на чемпіонат Закарпаття, власне, з обласного центру Мукачева, Берегівського, Тячівського та Виноградівського районів. Практично всі учасники із високою мотивацією і загалом сповнені амбітних спортивних планів. Я у дальнішому би дуже хотів достигти багато високих результатів на міжнародному європейському рівні. І також спробувати на чемпіонатах різних. У нас буде чемпіонат України 20 березня, і моя ціль – виграти цей чемпіонат. Якщо я виграю цей чемпіонат, то стану кандидатом мастера спорту та поїду на чемпіонат Європи. І хочу показати свій дуже хороший результат на чемпіонаті Європи. Греко-римські борці краю багато працюють і досягають високих результатів. З останніми здійснюють вагомі кроки до олімпійських перспектив. У нас є хороші спортсмени, є призори Європи, є Козуб Сергій, є призором України Ю-23 серед дорослих. Є у нас Молнар Павло, Гордубей Дмитро, чемпіони України Ю-23. Також вони виступали на чемпіонатах світу і Європи серед дорослих. Це перспектива наша. Я думаю, що зі часом ми зробимо цей шаг до олімпійським медалям, до наступним олімпійським іграм. Ми дадимо свою маленьку зюмінку, підготовку до олімпійським іграм. Не випадково і в загальному спортивному рейтингу області греко-римська боротьба в трійці лідерів. Вже традиційно кілька років поспіль між собою очільні першу трійку замикають гандбол, греко-римська боротьба і фехтування. І кожного року вони змінюють свої позиції, але, звичайно, греко-римська боротьба, якщо я не помиляюсь, в минулому році вона на першому місці була. Сам же чемпіонат області відбувся в захопливих поєдинках і засвідчив домінування двох борцівських шкіл – Тячівського району та Мукачева. У них, відповідно, 235 та 227 очок. Третіми фінішували представники Берегівщини – то 3 очки. Новорічно-різдвяні свята можна завершувати по-спортивному, зокрема волейбольно. Саме з названого виду спорту в Ужгороді фінішував відкритий чемпіонат міста, до того ж під яскравою назвою. Мета в нас одна – підготувати тут нашу молодь, яка, от бачите, біля нас, а підготувати до всеукраїнських змагань – це сама основна мета. А змагання наші сьогоднішні звучать так – це першість відкрита, першість міста Ужгорода. Ну і турнір Василів, ми так його назвали вже давно, років 10, як ці змагання вже започатковані. І на сьогоднішній день, як бачите, вона так масові змагання в нас вийшли. Раніше чемпіонат Ужгорода планувалося зробити за туровою системою. Та щось не склалося. Отож, цей турнір виявився вкрай потрібним і є офіційним.
У ньому взяли участь 9 команд. Кум'ята Виноградівського району – це хлопці, які збираються, вони так дуже прогресують. Вони в чемпіонаті області беруть участь. І сьогодні вони до нас завітали. Є у нас Ужгородський район команда, і є, була в нас команда Мукачівського району. Команда з таким красивим назвою – «Вітос». 6 команд у нас є ужгородських. Це 3 команди обласної спортивної школи, різні вікові групи. Команда така, теж крилата назва «Сокіл». «Сокіл» – команда ветеранів. На турнірі не було волейболістів-професіоналів. Та в змаганнях виступили справжні його цінителі з особливим бажанням підтримати власну фізичну форму після новорічно-різдвяного святкування. Біля дорослих не загубилося і Юлі. Ми вирізняємося тим, що ми меншівці в цьому турнірі. Наші сильні сторони – це подачі і нападаючий удар. Стараємося добре грати. У нас хороший склад команди. Я думаю, можемо хоч в призові місця входити. Так і сталося. Спочатку в 3 групах по 3 команди в кожній. Суперники змагалися за коловою системою. Кращі колективи потрапили до фіналу. І на фініші представники Ужну перші, УЗЕОДЮСШ-1 Ужгород друге місце і УЗЕОДЮСШ-3 третє. Така ж, як усі її ровесниці, ходить до школи, слухає музику, щось любить, а щось ні. Але вона і відрізняється від багатьох, адже займається фехтуванням. Більше того, уже титулована спортсменка. Вона чемпіон України категорії до 16 років. Вона зараз є збірником України в цій категорії. Тут її опережає зараз київлянка Кулішова. Ну, я думаю, що то в даний час, але вона може її виправити. Вона, ну, до речі, вона лівша, що немаловажно для єдиноборства, тобто в неї перспектива. А розпочиналося все із зоопарку страху. Папа займався фехтуванням дуже довго, але потім із-за достатньо великої травми він покинув цей спорт. І він хотів, щоб я почала займатися фехтуванням, але лично я була категорично проти, тому що я до цього ходила на танці, я боялася, тому що фехтування, я вважала, що це мужський вид спорту і т.д. і т.п. Але потім, або мені так кажеться, або воно так було, що папа сказав, що ми їдемо в зоопарк, а привів мене в зал. Я просто пам'ятаю той момент, коли я зайшла в зал, я сіла на лавочці, і мені дуже було страшно, тому що папа куди-то йшов, оставив мене одну. Була переконана, у фехтувальний зал більше ногою не ступить. Та заняття сподобалося, навіть перше з урахуванням покарання за спізнення. Прийшла на першу тренування, пам'ятаю, я тоді опоздала немного, мене тренер заставив зробити 100 присідань, і я прийшла додому і така, папа, представляєш, я зробила 100 присідань. І, коротше, після цього, ну, там 110-115, ну і так воно все закрутилось, і от уже, скільки, 7 років. Подобалося одразу все – тренування, атмосфера в залі, друзі, а пропуск занять порівнювала з трагедією. Благодаря фехтуванню я вже реально була в дуже багатьох странах, і якби я не займалася цим спортом, дуже вряд ли, що я б в них взагалі коли-небудь попала. Плюс, ну, я не знаю, от я коли ногу ламала, я лежала вдома місяць, і я не знаю, я не могла нормально передвигатися, як звичайний чоловік, і для мене це була трагедія, тому що, не знаю, я ж не представляю життя без цього спорту. Олександра вірить, думки матеріалізуються. А тому, якщо концентруватися на заняттях, ставити перед собою завдання, результат буде. Хоч змагатися, справа непроста, особливо на міжнародних турнірах. В Україні я переживаю не так сильно, тому що в Україні ти вже кожного знаєш, хто як фехтує і т.д. і т.п. Тобто ти от бачив свою ветку, хто тебе за ким там йде, і ти можеш посидеть, настроиться и понять, что с ним делать. А когда фехтую, например, на этапах, на кадетских, то есть, ну, по Европе, там, конечно же, все намного сложнее, намного все напряженнее, потому что там может быть 300-350 девочек, у нас это максимум 100 букв. Ну, максимум 100 человек, я не знаю, что должно случиться для этого. И навіть поразки спортсменка намагається використати на свою користь. Каждое поражение – это шанс научиться чему-то новому. То есть, когда я была маленькая, у меня были истерики, у меня летали маски, слезы, психи. Это, ну, реально, на самом деле, у меня до сих пор есть маска, она погнута из-за того, что я проиграла, психанула, кинула. Но это было, как бы, скажем так, раньше, потому что сейчас для меня, ну, то есть я проиграла, мне, ну, обычно записываю, ну, как обычно,
когда надо, когда я вижу, что сильный противник, мы записываем видео на, бой на видео, и потом я сижусь, пересматриваю, и уже смотря на это видео, я понимаю, что я сделала так, что я сделала не так. И когда уже выиграет? Да непередаваемое ощущение. Ну, лично у меня так было на этих соревнованиях, и выиграла у девочки, которая давно очень не могла выиграть. Я не знаю, ей уже было все равно, кто у меня там дальше, что у меня там дальше. Я выиграла, я просто... Потому что мы работали над этой девочкой. Я получала уроки, индивидуальная работа с тренером, плюс морально меня готовили. И сейчас я выиграла, и, я не знаю, это невозможно передать. То есть просто посмотрите на меня, уже, наверное, глаз не видно. Одні щеки із-за улыбки. Фехтування Олександра намагається віддаватися з повною концентрацією. Навіть спочатку для цього за допомогою музики чи звичайної прогулянки закривається в собі, а потім береться за улюблену справу. Якщо людина така устойчива до різних ситуацій життєвих, скажімо так, і в бою, вона добивається великих результатів. І якраз Олександра Лазаренко владіє тими якостями. Вона психологічно устойчива, вона розумна, аналізує бій, аналізує ситуацію. Поки якихось конкретних високих цілей Лазаренко перед собою не ставить. Уважає, за однією підкореною вершиною буде нова, ще вища. Тому поки просто фехтує у своє задоволення. Вітаємо вас на території спорту. Сьогодні наше заняття буде присвячено міттершпіль. Що таке міттершпіль? Це середина шахової партії. Що треба знати про міттершпіль? Шахіст має знати, що він міттершпілі повинен скласти план дій і відзначити, де у суперника є слабкості і де у своїй позиції є слабкості. І в залежності від цього складається план. Ось перша позиція. Рівновага. Але чорні відстали в розвитку, у них слон і туран не грає. Король чорних слабенький, в його сторону націлені білі фігури, і проходить комбінація. Вона починається з такого хода. Ферзь б'є c6 шах. Жертва ферзя. У чорних нема виходу, вони повинні бити ферзя. І тоді слон А6 мат, тому що тура перекрила відступ короля на D7. От така комбінація з жертвою ферзя. Наступна позиція. У чорних лишній слон, але чорний король в небезпеці. Критичне поле F6, слон. Чому? Нападає білий ферзь, захищає чорний ферзь. І проходить така красива комбінація. Тура, Е8 шах, підбій трьох фігур. Якщо слон забирає туру, тоді він перекриває дорогу ферзю на захист поля Ж8. І ферзь Ж8 мат. Якщо ферзь забирає туру, тоді він уже не захищає цього слона, і ферзь б'є F6, мат. І наступна позиція. Чорні не встигли заховати свого короля, а білі заховали свого. Зате чорні мають надлишковий матеріал, але їх чекає велика несподіванка. Ферзь D8 шах, жертва ферзя. Чорний король повинен збити ферзя і подвійний шах. Тура дає шах і слон дає шах. Якщо король Е8, тоді тура Д8 мат. А якщо король іде на С7, тоді слон Д8 мат. Про ешпіль треба знати основне. Слабкості, свої слабкості суперника, і кожен шахіст має мати план міттершпілі. До зустрічі на території спорту.